Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Гість нашої ефірної години – Марія Яковлєва, член колегії Державного агентства з енергозбереження та енергоефективності, експерт з енергетичних питань. Я вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Кабмін затвердив план реформування корпоративного управління «Нафтогазу». Ви, як експерт, знайомилися з концепцією такого реформування? Обов'язково. Ну і які враження у вас від цієї концепції? Адже про реформу «Нафтогазу», про необхідність такої реформи говорилось багато і на різних рівнях. Можемо подивитися, що затвердилось на Кабміні. Перше, що кидається в очі і здивовує, це те, що є зміна головного акціонера НАК «Нафтогазу». А саме, на сьогоднішній день, згідно статуту, головним акціонером Національної акціонерної компанії НАК «Нафтогаз Україна» це держава в особі Міненерговугілля. Затверджені зміни – це Кабінет міністрів України. Ну, якщо подивитися звичайному громадянину, ну, начебто ви те держава. Але що міністерство, що кабінет міністрів, мало що змінюється. Але тут головне слово «держава». Криється в деталях. Да, як зазвичай. Головне слово «держава». Держава в особі, кого вона уповноважує. Такого слова вже в затвердженому реформуванні немає. Якщо ми подивимося з точки зору юриспруденції, ми побачимо, що це суттєва відмінність. Коли це не держава, хай це буде будь-який орган виконавчої влади, але держава його не уповноважувала. Навіть якщо це орган державний. Так, так, це не буде держава. І це не буде державною власністю. І тоді вони не будуть підпадати під законодавство, яке стосується управління державним майном. Це просто таке враження, що його просто виводять з-під державного. Так, це по суті ці кроки спрямовані на приховану приватизацію, і це по суті буде приватна компанія. На це увагу звернули лише ви, чи ви спілкувалися з іншими експертним середовищем, з ким взагалі говорить, як сприймає цю приватизацію? І є от саме таке враження склалося і в інших? Насправді, оце, що зникає, оце слово «держава», і наскільки суттєво ми змінюємо загалом текст і підтекст проведення такої реформи? Ви знаєте, на сьогоднішній день все експертне середовище одностайно вже висловило свою позицію, що це незаконно. Це підміна понять, це порушення всіх нових законів і взагалі самої ідеї реформування. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо, це порушення закону і про ринок газу, це прихована приватизація. Компанія, яка по суті стає приватною, вона сама приймає рішення щодо голосування на зборах акціонерів, прийняття рішень, розподіл, сплата дивідендів. Тобто держава може позбутися отримання щорічних частин своїх дивідендів, вона позбудеться управлінням і керуванням державним майном, а приватна компанія буде сама приймати рішення, що робити з цим майном. А наскільки сьогодні держава взагалі управляє всіма процесами, які відбуваються на «Нафтогазі»? За де-юре, тобто за документами, дійсно держава є головним управлінцем і компанія НАК «Нафтогаз» сьогодні належить державі. Насправді, наскільки ми можемо управляти тими процесами, які там відбуваються? І зрештою, Кабінет міністрів – державне підприємство або державна організація і державне відомство. Якщо в нього в кабінеті... І представництво держслужбовців. Так, це правда. Але якщо в нього немає повноважень від держави, і він не уповноважений, то він може це робити на власний розсуд. Кабінет міністрів не виконує повноважень якщо держави? В нього немає даних повноважень, якщо держава його не уповноважила на законодавчому рівні робити це, тоді він, як особа публічного права, може це робити на свій власний розсуд. Чому ні? Закон йому це дозволяє. Стосовно... Наскільки сьогодні ми дійсно маємо вплив на все, що відбувається в структурі «Нафтогазу»? Стосовно... Хоча акціонер держава, ми кажемо, за документами воно насправді так. Стосовно державних активів маємо вплив, тобто без дозволу держави на сьогоднішній день не можна приватизувати ані газотранспортну систему, ані підземні сховища. Держава – це хто сьогодні насправді? В кого потрібно запитувати для того, щоб приватизувати? На сьогоднішній день, якщо ми подивимося Конституцію, то держава – це народ насправді.
Далі народ управляє через органи державної влади. У нас є три гілки влади: це законодавча, виконавча і судова, через які виконується вже, скажімо, бажання народу таким чином. Все, що пропонується і затверджено на Кабміні саме під реформування, воно протирічить на сьогоднішній день і робить можливим приховану приватизацію, тобто, на жаль. Тобто навіть оце, коли зникає це слово «держава» в особі Кабінету міністрів, якби було це слово, у вас би не викликало жодних заперечень. Жодних. Коли це слово зникає, тобто тут виходить так, що Кабінет міністрів з'являються такі повноваження, які, можливо, не будуть узгоджуватись державними інтересами, вони на власний розсуд можуть розпоряджатися цим підприємством. Це так я розумію. Так. Ну, хоча ми і сьогодні не особливо можемо впливати, там розпоряджаються, але... Ми впливаємо на розпорядження майном, держава впливає, да, бо воно підзвітно законодавство управління державним майном, об'єктами державної власності. Може, ми впливаємо на якість витрат НАК «Нафтогазу», це є така проблема. Господарюючі функції мається. Так. Ну, для цього відбувається реформування, дійсні реформування, про які вже 2 роки говорять, і нічого не відбувається. Але давайте згадаємо, що в контексті і в концепції реформування передбачено створення наглядової ради, яка збалансовувала, можливо, ці всі, скажімо, не зовсім зрозумілі для нас моменти. Що з наглядової ради? Якщо це державна компанія, то тоді члени наглядової ради, вони уповноважені державою. На кожних зборах вони отримують від держави завдання на голосування. Угу. Тобто, яким чином треба голосувати в інтересах держави і повноваження. Якщо це не державна компанія, то члени наглядової ради голосують на свій розсуд в інтересах акціонера. А акціонер, як пропонує нам реформування Кабінет міністрів, то це вже не держава. Тобто є такі нюанси, які, напевно, поки що на поверхні вони не прочитуються, а на практиці вони себе можуть проявити зовсім не тим чином, який ми очікуємо. Так, це правда. Тобто, якщо говорити про реформування, яке сьогодні реформування потрібно НАК «Нафтогазу»? І є, напевно, таке бачення окремих політиків щодо взагалі непотрібності такої компанії, як НАК «Нафтогаз», яка є зайвим баластом і, зрештою, лише тільки забирає гроші з державного бюджету, а насправді її ефективності і діяльності ми не бачимо. Тобто вона не потрібна просто в структурі взагалі газу, ринку нафти і газу. Ви знаєте, я б не говорила про реформування одного із учасників. Угу. Я б говорила взагалом по реформуванню самої галузі газової. Яким чином її зробити відкритою, привабливою, прозорою, ефективною? Ми, якщо подивимося, то НАК «Нафтогаз» просто найбільший учасник. Держава його зробила монополістом. Таким, коли є монополія, ринок не відкривається. Інвестиційна привабливість, ми ж бачимо, найбільша компанія, яка повинна була б на такому ринку, як на газовому, мати найбільше прибутки, нічого не заробляє. Зараз не будемо аналізувати, чому, хоча там багато сьогодні говорять, що там ціна не така. Тобто повністю на балансі держбюджету заробляти вона не заробляє, але вона багато споживає. Якщо ми подивимося баланс, які податки сплачує НАК «Нафтогаз» і які він отримує кошти з бюджетом, то ми побачимо, що його бюджет насправді дотує. Бо за 2014 рік опублікована інформація, що вони сплатили там практично 10 мільярдів, а з бюджету вони взяли практично 100 мільярдів. Тобто ми бачимо, що це неефективна витратна компанія. Ні, і це не ринковий підхід. Ринок відкривається не таким чином. Ринок відкривається через зміни в антимонопольне законодавство, коли створюються рівні умови для всіх. І ринки розділюються. Газова галузь велика, вона капіталоємна галузь. Третій енергетичний пакет вже сказав своє слово, що треба відділити видобування, транспортування, постачання. І це 3 окремі ринки, і на кожному ринку треба зробити однакові умови для всіх. Тобто ні в кого не повинно бути привілеїв. Ну, дивіться, «Нафтогаз», зрештою, вона не видобуває, вона не постачає і вона не транспортує, вона є от таким... що це за ланка в структурі взагалі ринку і ринкових відносин в цій сфері?
Вона де. Чи не є вона дійсно зайвою? Якщо говорити про реформу, як правильно реформувати цю? НАК «Нафтогаз» де юре є постачальником, бо він має ліцензію на постачальне. Найбільшим постачальником. З точки зору... Монополістом, я б сказав. Монополістом. З точки зору реформування, да, НАК «Нафтогаз» – це зайва ланка, бо ми побачили, що найбільший прибуток в ціні на газ отримує НАК «Нафтогаз», і все одно він збитковий. Тобто це говорить про те, що створена система неефективно і не працює. Її треба змінити. Яким чином? Створення ринку. Тобто НАК «Нафтогаз» або він взагалі ліквідується, або через антимонопольне законодавство його розміри будуть зменшені до максимального відсотку допустимого концентрації на ринку постачання. Наприклад, це буде 10%. Якщо він спроможний буде конкурувати з іншими учасниками, будь ласка, чому тобто ні? Тобто треба врегулювати і структурувати діяльність цього підприємства для того, щоб якось внормувати і збалансувати всі можливості. Адже є дочірні компанії в структурі НАК «Нафтогазу», які, власне, здійснюють ці функції, які потрібні для ринку. Я взагалі проти, щоб вся країна займалася однією компанією. Країна повинна зосередитися на реформуванні галузі. Окрім НАК «Нафтогазу», там ще багато є учасників, які теж потребують уваги. Тому і це неправильно, коли надаються привілеї будь-якій компанії, навіть якщо вона державна на сьогоднішній день. Ну, якщо ми бачимо, то реформування вже її зробили приватною. Ну, може зробити, поки що не зробили, але згідно концепції... Затвердженою концепцією вона вже може бути приватною. Тому я згодна, що ліквідація на сьогоднішній день такої компанії, як НАК «Нафтогаз», вона була б дуже корисною для газової галузі. Тобто ви підтримуєте ліквідацію, але потрібно чітко зрозуміти, як і на яких умовах ми це робимо. Так, але не треба це робити, знаєте, що ми її закриваємо завтра. Треба нічого, все треба, щоб було розраховано і врівноважено. Но, наприклад, зроблена модель, що це відбудеться за 3 роки, і яким чином, якщо обмежується законодавство, тобто на НАК «Нафтогазі» у нас є категорія вразливих споживачів, бюджет ще сьогодні хоче контролювати свої гроші бюджетні, будь ласка, але при умові, що НАК «Нафтогаз» залишиться державною компанією, тоді бюджетні гроші для вразливих споживачів, їх можна залишити на якийсь певний період до моменту, поки субсидії не стануть монетизовані. Але дивіться, от зараз, зрештою, в процесі відновлення економічних потенціалу в Україні, загалом йде питання про роздержавлення певних підприємств, організацій, структур. Можливо, це якраз і той етап роздержавлення, або та пропозиція, яка торкнулася тепер уже «Нафтогазу». Можливо, буде так ефективніше, якщо ми роздержавимо цю компанію? На жаль, ні. Тоді треба винести в парламент зміни до закону про ринок газу, де написано, що газотранспортна система України 100% належить державі. Це написано вже в новому законі про ринок газу. І тоді народ в особі народних депутатів нехай подивляться, чи згоден сьогодні народ приймати такі рішення. Тобто нехай вивчать це питання, які умови і що після цього, які наслідки можуть бути? Ну, я думаю, що це сьогодні буде недоречно, щоб таким чином розпоряджалися державним майном. Бо якщо ми говоримо про максимальну користь для держави і на максимальний ефект, то вже всі країни, досвід всіх країн показав, що це тільки відкриття ринку і створення інвестиційно привабливих умов. Тоді що отримає держава? Ну, наприклад, ми можемо взяти «Укргазвидобування». Да? Воно має сьогодні там порядка 200 ліцензій на видобування. Самостійно подолати, збільшити видобуток газу вона не може, не має на це ані грошей. І я думаю, що на сьогоднішній день немає вже і таких фахових спеціалістів, немає техніки і технологій. Яким чином це можна було б зробити? Зробити, оцінити дані спецдозвола і на ринкових умовах, прозорих, продати їх інвесторам.
Інвестори прийшли, принесли би свої нові технології, принесли б гроші, вони видобували, збільшився б видобуток, я думаю, що найменше... Збільшення обсягу і зниження вартості. Вартості, обов'язково. І тоді включається і тарифна політика, відповідно. І все, держави не обов'язково видобувати самостійно. Держава на сьогоднішній день, якщо ми от подивимося ринок... Але неправильно управляти цим ринком. Створення нормальних, прозорих умов, інвестиційно привабливих і ефективних для отримання коштів державних бюджет, стабільних умов для інвесторів. У Трента, зробіть, будь ласка, сьогодні йде питання щодо зниження ренти. Чудово. Питання на, це перше питання, на яке дивляться інвестори нафтогазової галузі. Зробіть додатково, що пообіцяйте інвесторам, що на період дії вашого спецдозволу рента не буде для вас змінюватися. Для інвестора це найважливіша умова, бо він тоді зможе прорахувати, скільки йому треба витратити і який можливий прибуток він зможе отримати. Тобто чіткі, зрозумілі і стабільні умови роботи на цьому ринку? Так. Держава на в газовій галузі отримує прибутки від інвестора по видобутку газу з 1000 кубів практично 55%. Це якщо зміниться рента. І вона буде нормальною, там, 29%. І податок на прибуток, ПДВ, і це все разом буде складати практично 55%, тобто більшу половину отримує держава. Їй взагалі не потрібно бути активним гравцем на цьому ринку. Їй треба встановлювати зрозумілі, чіткі, прозорі правила. І може ще формувати стратегічний резерв для того, щоб не відбувалися маніпуляції з ціною газу, різких коливань ціни газу на ринку. А прив'язка або взагалі залежність ренти і вартості газу або тарифної політики, зрештою, наскільки чітко простежується ця залежність? Ми чуємо різні думки. В уряді запевняє, що абсолютно не залежить сьогодні тарифи і вартість газу від того, що буде знижено ренту. Деякі експертне середовище і деякі політики доводять, що таки треба знизити, і тоді ми побачимо зовсім інші тарифи. Ви як бачите це питання? Ну, я хочу пояснити, чому уряд так вважає. Коли він вважає, що статично НАК «Нафтогаз» повинен існувати в тому вигляді, в якому є. Тобто законсервувати цю систему. І що «Укргазвидобування» повинно тільки йому продавати газ видобути, то тоді, да, вони вважають, що ціни незмінні, система проходження газу незмінна, знизити ренту вона не впливає на тариф. Вони цього не бачать і не хочуть бачити. Але якщо ми говоримо, що ця система неефективна, бо НАК «Нафтогаз» збитковий, і нічого не можна зробити, щоб він був прибутковим, а нам треба створити саме ринок, то ринкова система зовсім інша. НАК «Нафтогаз» потребує ліквідації, «Укргазвидобування» треба надати можливість вийти на вільний ринок продажу газу, де сформується ринкова ціна. А не тобто з пропозиціями і з можливостями. Так, за виключенням тільки ціни для вразливих категорій споживачів. Бо на сьогоднішній день саме держава повинна перейматися проблемами вразливих категорій. Але у нас не все далеко населення відноситься до вразливих категорій споживачів. І це треба завжди пам'ятати. Буде вільний ринок, буде вільна ціна. Держава буде займатися, захищати тих, хто потребує захисту. Тобто, запустивши в дію закон про ринок газу, ринку газу ми насправді не створили всередині країни. Ні, за тими умовами, за тою дійсністю, яка на сьогодні є. Які елементи не працюють? Монополія? Монополія. Монополія. І нема конкуренції? Нема конкуренції. Монополія практично 100% державна на в особі НАК «Нафтогазу». Тобто можливість купляти газ по тій ціні і тієї якості, якої нам може запропонувати ринок, у нас поки що немає, тому, відповідно, ринок взагалі є в Україні газу? Ні, на жаль, ринку газу немає. Це підтвердило цьогорічне літо, коли незалежні постачальники почали пропонувати населенню газ дешевший на 10% від ціни державної. Роздрібною, і система, яка існуюча, вона навіть не дала
такої можливості, щоб споживач такий газ отримав. Ну, які все-таки елементи можуть сказати, що в нас змінилася взагалі система або сама структура, можливо, ринку газу, або хоча б те, що нагадує ринок газу? Що змінилося з 1 жовтня, коли запрацював закон? Закон ще не запрацював, тобто він де-юре вступив в дію, де-факто ні, тому що не з'явилося затвердження. Тобто правозастосовчої практики немає? Ні, немає. Чому? Тому що він ґрунтується на вторинному законодавстві, а саме на кодексі газотранспортної системи і кодексі газорозподільчих мереж, вони ще не затверджені. Але якщо ми побачимо в тому вигляді, в останньому, коли бачили всі їх учасники ринку, в проєктному стані, то там також немає створення ринку. Ну, чи можна сказати ринок, що створення, наприклад, для незалежних учасників ринку 100% страхового запасу? Тобто незалежні постачальники повинні взяти ще одні такі ж обігові кошти і купити газ в підземне сховище, просто його покласти. НАК «Нафтогаз» звільнений від цього. Ого. Тобто йому, як монополісту, не треба, да, а всім решта треба. Немає ринку, не створена біржа газова, і багато потім деформацій, які виходять з відсутності саме біржових торгів, записані вже в нових кодексах. Тобто насправді є тільки декларації і заяви, що є ринок, і є законодавство, яке, на жаль, ринок фактичний не створює. Тобто ринкові умови потрібно ще створити, зокрема, і на рівні підзаконних актів і правил гри на цьому обов'язково. Ринку. Марія Яковлєва, член колегії Державного агентства з енергозбереження та енергоефективності, експерт з енергетичних питань, була гостем нашої студії. Дякую вам за таку цікаву змістовну розмову. Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського. Дякую за те, що ви з нами. Залишайтеся і надалі. До побачення.